Доброго дня, шановні глядачі. У 2022 році Банк Естонії випустив в обіг монету номіналом 2 євро, присвячену Україні та її боротьбі за свободу. Її незвичність полягає в тому, що вперше на естонській монеті з'явиться текст іноземною мовою. Але, як зазначив голова наглядової ради Центрального банку Марк Лаар, це виняткова ситуація і гасло «Слава Україні» демонструє прагнення України до свободи. На аверсі монети в центральному колі зображено дівчину, як символ ніжності, яка захищає птаха в руці. Праворуч від дівчини розміщені колоски пшениці. Зліва вгорі півколом викарбована напис «Слава Україні». На зовнішньому кільці зображено 12 зірок ЄС. Розробила монету Дар'я Тітова, українка родом із Харкова, яка через війну переселилася до Естонії та вступила до Естонської академії мистецтв. Авторка зазначила, що розроблення дизайну монети допомогло їй приборкати відчуття безпорадності. Академія організувала конкурс дизайну монет для українських студентів, і у цьому конкурсі перемогла Дар'я. Розробка монети почалась у квітні 2022 року та тривала всього 4 місяці, хоча зазвичай цей процес займає 1,5 роки. Центробанк Естонії ухвалив дизайн студентки, однак вирішив додати напис «Слава Україні» як символ незалежності та стійкості України. Після цього дизайн затвердила Єврокомісія та країни Євросоюзу. Повідомляється, що карбували монети у Словаччині, а монетні картки виготовили в Польщі. Всього випустили 2 мільйони звичайних монет та 40 тисяч монет з монетними картками. Склад монети біметалічний. Нікель-латунний центр у мідно-нікелевому кільці. Якщо вам сподобалась монета і історія її створення, ставте вподобайку і підписуйтесь. На сьогодні це все. До зустрічі, бережіть себе.